Як повідомили у штабі АТО, у селищі Золоте під час ворожого обстрілу ніхто із людей не постраждав. Тим часом під Авдіївкою, користуючись перемир'ям, противник активно зміцнює свої позиції. Звірте репортаж наших кореспондентів. Бойовики знову підняли безпілотники над Авдіївкою, де щитом стоять українські військові. За допомогою техніки ворог майже онлайн здійснює коригування вогню. Він улетів, подивився територію, і улетів, і після цього починається. Проросійські найманці не тільки не відвели свої танки від лінії зіткнення, а навпаки, усупереч усім домовленостям, знову відправили їх на вогневі позиції. Днем ОБСЄ в'їжджає, танки в'їжджають. Вечором вночі по два, по три танчика. Буває, маневрені оборони роблять, маневрений наступ. Це щоб збити нас з пантелику. Зробивши до 20 пострілів по позиціях армійців, танки повертаються в тил противника. І вже ближче до ночі ворог відкриває щільний вогонь з гранатометів. Гатили по нас з 120-го калібру, 82-й. РПГ працювало вночі, правда, довго працювало. Вони обкопують міст, аби щось там встановити тяжке. А ось нещодавній обстріл бойовики почали із банальної бійки за горілку на своїй позиції, розповідає командир. Ми засікли три аватара, які... Голий торс, без бронежилетів, без нічого, дерлися, билися за бутилку горілки. І почали по нас стріляти. Останнім часом бойовики активно зводять нові укріплення, а ось армійцям доводиться окопуватися під кулями. Ось чорний бліндаж, там вони окопуються днем і ночі. На найменший рух або спробу визирнути із-за укриття найманці реагують ось таким вогнем. Б'ють переважно з-під моста, якраз з розв'язки. Ось ці щелчки, що це? Ось це по нас працює. Медики оцінюють хлібне перемир'я по-своєму. Радіють, коли не доводиться виконувати свої прямі обов'язки – рятувати поранених. Всі зараз нас стараються ходити навіть в перемир'ї бронежилетів, касків, то що в будь-який момент можуть відкрити вогонь. Робота є завжди, треба копатись, укріплятись. Вогонь не відкривати, дотримуватися перемир'я. Наказ всупереч провокаціям бойовиків піхота виконує. Ганна Каменєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал Інтер.